Еритроцитарну масу, швидко! Щоденне, все так відносно в цьому світі. Суп комусь гостре, комусь хоча б поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись. Хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. А цінно цінувати, цінувати життя. Цінно цінно цінувати кожну хвилинку. Цінно цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а ми вийшов на зупинці. Ти вже встав, чому мене не розбудив? Ще рано. Поспи хоча б до 7. Та ні, я краще побуду з тобою. Я приготую разом сніданок. Що ти будеш? Омлет, яєчню? Чи варені яйця? А йогурту спочатку не лишилось. Увага! Сьогодні відбудеться дуже важлива для нашого центру подія. Прошу весь медперсонал залишитись поки що і не розходитись після нічної зміни. За кілька годин приїдуть журналісти. Всі потрібні будуть для гарної картинки. Ну, з мене гарної картинки не вийде, то можна я вже поїду додому? Ні, всі залишаються. А зараз до роботи. Що їй треба від нас? Яка гарна картинка? Виписка дружини військового. А це військовий племінник Шумейка. Того, що опікується нашим центром міністерства. Зрозуміло. Пишна хоче і себе прорекламувати. І перед міністерством вислужитись невгамонна. Але розумна зараза. Я не хочу, садочок, я хочу з тобою на нову роботу. Це нове місце, ми там нікого не знаємо. Тобі там буде нудно. Краще я відведу тебе в садочок, а потім... Це новий садочок. Я там нікого не знаю. Ну, будь ласка, я туди не хочу. Я хочу з тобою. Ну, добре. Підемо разом. Співбесіда, це недовго. А потім підемо в парк. Але за однією умови. Завтра ти йдеш в садочок. Ну, добре. Олена Петрівна, ви не знаєте, на котру годину репортери приїдуть? Які репортери? Вперше чую. Пишна наказала не відпускати медсестер після зміни. Хоче створити картинку для преси. Каже, будуть знімати випуску Гани Петренко. Петренко – це пацієнтка Сердюка? Так, із Двійної. Її чоловік – племінник Шумейка. Того самого Шумейка з міністерства? Пишна вислужується. А дівчата втомились, додому просяться. Відпускайте. Я поговорю з Пишною. Добре. Догори.
Обхід? Угу. А зараз почне. Зайдіть до Петренка. Сьогодні випуск, а потрібен контрольний огляд. Там все нормально, просто формальність. Ви в курсі, що Пишна збирає на випуску журналістів? Чоловік Петренко у ЗСУ? Приїхав до дружини на пологи. Нехай щасливу родину знімуть і покажуть людям. А що про це думає сама пацієнтка? Вона справді хоче розмовляти з журналістами, замість того, щоб спокійно поїхати додому з чоловіком і дітьми? Спитайте. Ви ж зараз до неї зайдете. Так і не буде. Лактація після кесарево розтину завжди ускладнена. Вдома будете пробувати, як я показала. Завжди можете подзвонити, я приїду, якщо буде необхідність. Зараз ваші діточки синті. Добре, їдять суміш. Я так хочу додому. Чоловіка відпустили на цілих 5 днів, а я тут. Він вдома один. А завтра вже йому повертатися. Ну, ви ж не винні в тому, що виникло ускладнення. Ну все, кажемо мамусі, папа, папа. Поїдемо зважуватись. Відпочивайте. Що скажеш? Мені більше подобалась твоя стара лікарня. Ну, її вже немає, ми це не змінимо. Подивись. А в моїй старій лікарні такого не було. Почекаєш мене тут? Ну, добре, я поки ще помалюю. Добрий день, моє прізвище Гончар. Я на співбесіду з Пишною Людмилою Іванівною. Богдане Петровичу, Людкевич вже в передопераційній. Готуємо. Добре, запрошуйте Нео Анатола, а через 10 хвилин я буду. Вікторія Павлівна, чому ви відпустили медсестер? Я ж просила... Вибачте, мушу бігти, готуємо пацієнтку до операції. Богдане Петровичу, ви ж скажете кілька слів журналістам. Якщо вам потрібна показуха, самі розмовляйте з журналістами. А в мене зараз операція. Це не показуха, а позитивний піар нашого центру. Для мене значно важливіше закрити вакансію в гінекологічному відділенні. Знайшли когось? Так. Сьогодні співбесіда. Ну, добре. Повідомте про результат. Вибачте, але мене чекають в операційній. Розвинувся після пологової ендометрит, тому призначили антибіотики, а Сердюк на сьогодні готує випуску. Ага, я вже чув. Випуска із камерами. Принеси камери до одного місця. Головне – переконатися, що ми відпускаємо пацієнтку без ризику подальших ускладнень. Доброго ранку, Ганно. Моє прізвище Руденко. Я завідую гінекологічним відділенням. Юрій Назарович попросив оглянути вас перед випускою. А можна просто все швидко оформити без огляду? На жаль, я так зробити не можу. Бо за дорученням заступника директора центру мушу переконатися, що ви повністю здорові. Якби ніхто не знав, що дядько мого чоловіка працює в міністерстві, мене вже давно спокійно відпустили додому. А так всі намагаються перестрахуватись. Повірте, Ганно, мені абсолютно все одно, чи я виродочка. Головне – це ваше здоров'я. А післяпологове ендометрит – це дуже підступне ускладнення, тому важливо переконатися, що ви повністю одужали. Звичайно, я одужала. Чудово. Тоді медбрат візьме у вас кров і проведе на УЗД. Вам погано? Та ні, не вигадуйте. Робіть, що потрібно.
У нас своя лінія фронту. Ми боремось за життя і здоров'я наших немовлят та їхніх мам. Юра, рятуй. Людмила Іванівна. Скоро приїде преса, я не готова. Я вже все для вас написав. Я без манікюру. Ну, нігті я вам точно не намалюю. Насмішив. У мене запис в салоні через дорогу на покриття. Але я зовсім забула, що на зараз призначила співбесід. Скасуйте або принесіть. Не можу. Карпенко насідає. Вимагає терміново закрити вакансію. Пацієнток багато. Руденко зашивається у відділенні без додаткового лікаря. Добре. У мене до операції півгодини. Що за кандидат? Резюме скину тобі на пошту. Дякую, ти диво. А що до вихідних? Може, знати ти для мене вільний вечір? Так. Почекайте, будь ласка, я на хвилину в лабораторію повернусь і підемо на ОЗД. Mm-hmm. Привіт, кохана. Я вже приїх. Чекаю, щоб забрати тебе і наших діток. Ти де? Мене ще не відпускають. За гінекологію знову призначили аналізи і ОЗД. Всі хочуть вислужитись перед твоїм дядьком. Задовбали. Не переживай, я поговорю з ним. Він все владнає. Ти ж пам'ятаєш до дитячого відділення? Іди туди, а я зараз пощусь. Добрий день. А ви не підкажете, де кабінет начмеда? Так. Ось туди. Третя двері з лівого боку. Дякую. Вам погано? Живіт болить? Ви на контрольному ОЗД були? А вам що до того? Доброго дня. Я до вас. Моє прізвище Гончар. Ми домовлялись. А ви, напевно, до Начмеда, до Пишної? Так, а ви хіба не... Ні, я Олена Руденка, я завідую гінекологічним відділенням. Якщо ви чоловік або родич когось із наших пацієнток, то, будь ласка. Ні, але я не здивований, що родичі ваших пацієнток бігають до Начмеда. Скаржитесь, так? У вас якісь проблеми чи претензія конкретно до мене? Пізнаю снобізм. Столичної медицини, маскувати свої помилки під чужі проблеми та претензії. Краще одразу розписатися в повній фаховій безпорадності. У вас поганий день? Хочеться комусь нахамити, думаєте, стане легше? А де ви бачили хамство? Я вічливо кажу, що всі ваші лікарі повні бовдури. Невже? Я ще не бачив пацієнтку. Така кучерява з довгим русявим волоссям. Вештається по клініці явно з температурою. А мала б лежати в палаті під крапельницею під наглядом. Тому що запальний процес після пологовому періоді. Це моя пацієнтка, і вона йшла на УЗД. Можливо, ви не в курсі, але його проводять в окремому кабінеті, а не в палаті. Та я знаю. Я з вас рада.
Це ви, Гончар? До ночі мене. Так, я. Моє прізвище Сердюк, я заступник директора центру. Людмила Іванівна попросила мене провести співбесіду. Ходімо в мій кабінет. У тебе температура? Не знаю, можливо. А раптом це серйозно? Може, тобі ще рано виписуватись? У нас залишився останній день, коли ми можемо побути разом. Якщо мені стане погано, я повернусь сюди, коли ти поїдеш. Забери мене додому, будь ласка. Лікарська комісія визнала мене повністю придатним до роботи. Оперувати можу, приймати пологи і вести пацієнток також. Неврологічні проблеми? Наслідок контузії і поранення, але тільки коли хвилююсь. Скільки ви вже без роботи? Більше року. 7 місяців в лікарні, потім реабілітація. А яке це має значення? Уточню інформацію, бо ви не принесли трудову книжку і особову справу. Ну, зараз відновити їх не можу. Сєвєродонецьк, як ви знаєте, в окупації. Розумієте, взяти на роботу людину лише за резюме, без жодних підтверджених документів – це ризик. Шкода, що ви не змогли їх врятувати. Коли летять снаряди і все горить навколо, якось не до порятунку документів. Ви знаєте, як працює град? Одна думка – врятувати доньку і встигнути евакуювати пацієнту. Я розумію, це глибока травма, Михайло Івановичу. А варто звернутися до психолога. А нашим пацієнткам потрібні спокій і гармонія. І врівноважені лікарі. Це лікарня, а не санаторій. Вашим пацієнткам, в першу чергу, потрібна якісна фахова допомога. А я… Я хороший лікар. І мені дуже потрібна ця робота. Шукайте іншу вакансію. Шукаєш? Бояка ЗСУ у формі. Хочу передати йому усе. Ой, як гарно. Ти сама намалювала? Так. Коли тата поранили, військові нас врятували, вивозили. І там був один такий з бородою. Я його впізнала в лікарні. І тепер його ніде не можна знайти. А де твій тато або мама? Ти ж не одна сюди прийшла. Моя мама померла. Ой, вибач, співчуваю. Та нічого, ось цього не знали. А тато тут по роботі. А твій тато тут працює? В нашому центрі? Марія Антонівна, а ви часом дружину племінника Шумейка не бачили? Така з довгим волоссям кучерява? Ні, не бачила. Я в тебе не запитала, як звати. Таня. Ой, Тетянка. Будеш чай з печивом? Сідай. О. Пригощайся.
Тимофій Васильович, чи ви якраз вчасно? Журналісти зараз приїдуть. Хм. Все-таки вирішили перетворити випуску на шоу. Навіщо? Бо людям потрібні позитивні новини. Навколо стільки горя. То нехай порадіють, що у когось двійня. Що чоловік приїхав у відпустку з передової на пологі дружини. Ну, під таким кутом? Ну що ж, тоді погоджуюсь. Головне, не згадуйте моє ім'я і Ганну довго не мучте. І, до речі, мені Тарас телефонував. Він каже, що завгінекологію знову відправила Ганну на якісь додаткові обстеження, аналізи. Це якесь непорозуміння. У нас все готово до виписки. А може, скажете кілька слів про наш центр? Краще без мене. Добре, піду вивчати звітність, поки Богдан Петрович на операції. Як скажете. Олена Петрівна, у мене до вас розмова. Не повірте, у мене до вас теж. Залишати медсестер після зміни задля піару – це взагалі як? А призначати додаткові обстеження родичці Шумейка в день виписки – це як? Чи це ваша помста за медсестер? У пацієнтки ендометрит. Ми маємо переконатися, що вона повністю одужала. Сердюк призначив виписку на сьогодні. Ставити під сумнів рішення вашого безпосереднього керівника? Пишна слухає. Вже приїхали? Чудово. Іду вас зустрічати. Потрібні документи на виписку Ганни Петренко. У системі ще немає результату аналізу крові і висить скерування на ОЗД. Зараз піджену лабораторію. А де моя донька? Я лишив її там. Вибачте, але я не дивлюсь за дітьми. Можливо, вона відійшла у кафе або в туалет. Ні, вона мала чекати мене тут. Не хвилюйтесь, я зараз подзвоню черговій медсестрі, і ми пошукаємо. Що за лікарня така? Могли хоч когось посадити, дивитись за дітьми. А ви б могли залишити дитину вдома і не тягнути з собою до незнайомого місця, і не кидати біля входу до лікарні. Краще тримайте свої поради при собі. Бачите, давати поради іншим так легко. Тільки не варто, коли вас про це не просять. Не можу додзвонитись до чергової, зайнято. Зараз до неї зайду, мені по дорозі. Хоч скажіть, як вашу доньку звуть, як виглядає, скільки років, кого шукати? Таня, 6 років, світленька, рожевий наплічник. Добре, не хвилюйтесь. Всередині лікарні вона точно не загубиться. Дядько Тимофій? Тимофій Васильович, дякую, що допомогли. Мене нарешті відпускають. Рідненькі мої, я до вас ввечері заїду, добре? Звичайно, ми будемо чекати. Які ж у мене гарні внуки. Підгонувся. Добре, побачимось. Шановні, проходьте, розташовуйтесь. Ганна зараз підійде. Командування відпустило на пологі її чоловіка, незважаючи на напружену ситуацію. А у нас своя лінія фронту. Ми боремось за життя і здоров'я немовлят та їхніх мам. Людмила Іванівна, подивіться ось сюди, зробимо фото. Людмила Іванівна, це часом не пишна, наче мати, з якою в мене була призначена співбесіда. А ви хіба не поговорили з нею? А ось і Ганна, і вся щаслива сім'я. Підходьте для фотографії. Ганна, скажете кілька слів? Знімай. Вимкніть ці бісові камери. Санітари! Покличте санітарів, пацієнтка без свідомості. Санітари!
Богдане Петровичу, як все пройшло? Дитина жива, мама теж. Прогноз стримано позитивний. Втомились? В робочому порядку. Може, вже час давати дорогу молодим? Ти мій заступник. Ведеш пацієнток, оперуєш, дружиш із значмедом. У міністерстві знає твоє прізвище. Яка тобі дорога ще потрібна? Та чому я досі лише заступник? Я буду хорошим директором, ви залишитесь почесним професором, консультуватимете. І фінансово я вас не ображу. Ти все зводиш до грошей. От тому так все, як є. Богдане Петровичу, ви ж не вічний. Все одно підете на пенсію, рано чи пізно. Але ж я поки не пішов. Є сумнівні перитонеальні ознаки. Можливо, рідина в черній порожнині. Швидко на УЗД. Ні, вам туди не можна, чекати тут. Мені здається, я цього лікаря десь бачу. Він давно у вас працює? Я не знаю. Хто це в біса такий? Прізвище Гончар. У вас була з ним співбесіда призначена. То ви взяли його чи як? Чому досі не готовий повторний аналіз крові Ганни Петренко? Та я вже третій раз перевіряю, ну, з ним щось не так. В сенсі, щось не так. Ну, подивіться самі. Лейкоцити захмарні, всі ознаки сильного запального процесу, висока інтоксикація. Але у пацієнтки сьогодні виписка. Хіба ви відпустили в такому стані? Загальна хірургія і гінекологія. Завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже нема. Аналіз крові давно робили? Щойно забрала з лабораторії. До речі, на УЗД вона так і не дійшла. І я сказала черговій медсестрі про вашу доньку, вона її вже шукає. Дякую. 99%, що УЗД покаже скупчення рідини в черевній порожнині. Вибачте, передаю пацієнтку вам, ви тут головне. На УЗД. Ти взяв цього Гончара? Звичайно, ні. Якийсь псих, руки тремтять. Одне тільки резюме, одне документів. Я розумію, що всім ВПО зараз нелегко, але... Слухай мене уважно. Ти взяв його за результатами співбесіди. Більше того, я відразу подзвонила у відділ кадрів, щоб його зарахували за пришвидшеною процедурою. Не розумію. Ганна Петренко щойно знепритомніла на очах у журналістів. А Гончар діагностував у неї запалення і рідину в животі, і повіз на УЗД. Перед камерами? І як ви це допустили? Що я мала робити? Він єдиний, хто не розгубився. Ти уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПО, якого ми не взяли на роботу? Та нас розмажуть. І відразу із позитивного цей піар стане чорнішим за твоє волосся. Журналісти, це була ваша ідея. Я скажу, що ти відразу розгледів у ньому медичний талант, і ми оформили його за пришвидшеною процедурою. І він стане головним героєм дня. Ти краще подумай, що із пацієнткою робити. От нехай Гончар думає. Він тепер у нас працює, а у мене планова операція. В туалетах її нема, у відділеннях нема. Ну де ж вона має бути? Дівчата, слухайте. У мене в кабінеті дівчинка заснула. Сказала, втомилась,
приляжу на одну хвилину, а вже більше години, як спить. І тато тут працює. Не знаю, де, ким. Хвилюйся, а раптом мене шукає. Її часом не Таня звуть? Таня. Така худенька із рожевим наплічником? Так. Олена Петрівна просила цю Таню знайти, бо батько переживає. Вона мала чекати його в дитячому куточку, але пішла гуляти по лікарні. Добре, побуду з нею, щоб знову кудись не чкурнула, як прокинеться. Ти ж нікому не сказав, чого я тебе покликав? Тані сказав, що у нас звідти плани, як завжди. Обстежилась тільки тоді, коли загринули в кардіологію по швидкій. Я ж давно казав, зробіть хоча б кардіограму. Ти повинен розуміти реальну ситуацію. Я потягну директорство, ну, максимум ще рік. Життя і здоров'я важливіші. Звільняйтесь хоч завтра. Щоб віддати все, що ми з тобою роками створювали Сердюку, ми стільки вклали у розвиток науки, доступні програми. А він перетворить центр на сумі спа-салону, експрес-аналізів. Головне, щоб гроші рікою. Відкрити вакансію, оголосіть конкурс. Та ми вже другий місяць не можемо закрити вакансію рядового акушера-гінеколога. Багато вузькопрофільних фахівців виїхали за кордоном, працюють. Інші поруч з простими парамедиками рятують життя на фронті. Так. Не може бути. Що? Михайло! Михайло Гончар! Богдан Петрович. Привіт. Радий бачити. Ти тут у справах. Кудись поспішаєш? Доньку треба знайти. Зайди хоч на хвилинку. Розкажеш, де ти, що ти. Доходь, проходь, проходь. Заходь, заходь. Домого, заходь, так, сюди. А так. Тимофій Васильович, знайомся. Михайло Гончар, мій найкращий ординатор. Дуже приємно. Назаєм. Міг би зробити блискучу кар'єру в столиці, але закохався і поїхав за покликом серця. Насправді, просто влаштувався за розподілом. Ти як вітром. Живеш у Києві, десь тут працюєш? Насправді, я... Ви вже знаєте, так? З Ганною все буде добре, ви не хвилюйтесь. Не зрозумів, що сталося. То ви не в курсі? А я думала, наш новий лікар все вже вам розповів. Новий лікар? Так. Сердюк під час співбесіди відзначив досвід і медичний талант кандидата. Тож я відразу звернулася у відділ кадрів. Це ви про мене? Але ж я так, не... чекайте. Що з Ганною? Ймовірне ускладнення після ендометриту. Лікар Руденко повезла пацієнтку на УЗД. Ви ж казали, що Сердюк найкращий лікар. Я був впевнений, що додаткові аналізи, які призначила Руденко, це лише тільки формальність. Я правильно розумію? Я вже тут працюю? Ну так. Тоді вибачте, але мені потрібно до пацієнтки. Ви вже у нас працюєте? Взяли на вакансію? Здається, так. Що там на УЗД? Так, УЗД не інформативно ясно, щоб брати пацієнтку на стіл. Можна зробити КТ. Рідина за маткою між петлями кишківника, кишкова стінка гіперехогенна. Що в наматці має нерівномірну товщину та структуру. Акушерський перитоніт з абсцесом червоної порожнини. Якщо не прооперувати негайно, то загине від септичного шоку. Бери пацієнтку на стіл, я підстрахую. Зустрінемось в операційній. Ви знайомі з Богданом Петровичем? Я вчився у нього. Але я поняття не мав, що він тут працює. Я прийшов за відкритою вакансією. Олена Петрівна, я вас сюди шукаю. Дівчинку Таню знайшли. Вона спить в кабінеті у Марії Антонівни. Таня з п'ятої ранку на ногах, разом зі мною. Мабуть, тому не лише чекати. Це ж ви шукали начмеда. То вас взяли? Так. Я подбаю про Таню, поки ви будете на операції. Не хвилюйтесь. Рятуйте пацієнтку.
Як стан пацієнтки? Важкий, але стабільний. Тиск низький, але тримає самостійно, без вазопресорів. Можна працювати. Скільки? Все нормально, зараз пройде. Я не зрозуміла, чого це ти тут? Законний відпочинок після операції. Шумейку там з племінником місця собі не знаходять. Ти ж не хочеш, щоб твоя кар'єра в нашому центрі закінчилась? І що я їм скажу? Що начмет попросила, і я погодився. Заради гарної картинки виписати пацієнтку без контрольних аналізів і УЗД? Ну, крайніх ти шукати вмієш, я це чудово знаю. Але зараз ти прикриєш мене, бо я прикрила тебе. Шумейко в курсі, що ти взяв Гончара на роботу, бо відразу розгледів у ньому медичний талант. А зараз Гончар оперує разом із Карпенком. Тому давай, вперед! Іди, викручуйся! Насю черевної порожни не проведено, дренажі виведено, можна шити. Вікрил. Олега, дозвольте мені. Дякую, що допомогли і підтримали. Цей клятий тремор внаслідок контузії давно не оперував, розхвилювався. Тобі нема чого хвилюватись. Ти був талановитим учнем, а зараз мій колега, якого навіть я міг би повчитись. Захвалити мене? Якби ти подзвонив або просто прийшов, ми тебе відразу прийняли і без співбесіди. Ну, на співбесіді? Мені відмовили. Сказали шукати іншу вакансію. Не може бути. Це Пишна так сказала? Сердюк. Пишна була зайнята, зустрічала журналістів. А потім ти надав допомогу пацієнтці на очах журналістів. І Пишна зрозуміла, що треба рятувати свій зад. Тому вона швидко повідомила, що ти в нас вже працюєш. То я працюю чи ні? Працюєш. Я особисто простежу, щоб тебе завтра оформили у відділі кадрів. Ну, рядовий гінеколог – це, звичайно, дуже проста позиція в штатному розкладі, з твоїм досвідом і кваліфікацією. Я не женусь за кар'єрою. Піду шукати доньку. Здається, вона вже тут освоїлась набагато краще, ніж я. Тимофій Васильович, Тарас, не знаю, як родинка могла відправити Ганну на випуск. Я доручив їй ще раз перевірити її стан. У мене була планова операція, я тільки зараз дізнався, що відбулося. Ганну оперує наш новий лікар Гончар. Я сьогодні взяв роботу, резюме достойне, сподіваюся, не піде. Лікарю, як Ганна? Операція успішна. Але вашій дружині доведеться полежати під крапельницями і побути під наглядом, поки не знімуть дренажі. Обіцяю, що особисто простежу, щоб все було добре. Не хвилюйтесь. Її життя поза загрозою. Дякую вам. Не дарма Богдан Петрович вас хвалив. Центру потрібні такі фахівці. Радий, що ви в команді. Вітаю.
ні на мить вас не сумнівався. І не сумнівайтеся. У вас дуже знайоме обличчя. Ми могли з вами десь раніше бачитися? Навряд чи. У мене фотографічна пам'ять, але вас я не пам'ятаю, на жаль. Перед ходом завжди було багато квітів. Дуже гарно. А ти часто бувала у тата на роботі? Я там народилась і виросла. Мене навіть пускали в лабораторію. Навіть годували на кухні. Хочете, я вам подарую? Ой, дякую. Яка краса. Ми ось тут повісимо, так? Ти ж будеш приходити на чай з печивом? Ку-ку! Тату! Я тут з усіма вже познайомилась. Ну, я трохи розповіла про твою лікарню. Навіть трохи поспала. А я трохи попрацював. Дивись, кого намалювала. Хотіла йому подарувати, побігла за ним в коридор, але так і не знайшла. Подібне на чоловіка пацієнтки, якої щойно прооперував. Я, здається, знаю, де можна його знайти. Ось цього вояка ти шукала? Так, це він. Це вам. Дякую. Це я вам дякую за те, що ви врятували нас в Сєвєродонецьку. Сєвєродонецьк. Евакуація лікарні. Це ж ви той лікар, який не кинув пацієнтку в операційній. Так ось чому я вас не пам'ятаю. Ви були без свідомості. Втратили багато крові. Ви справжній герой. Це твій тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую. І я вам дякую. Хай щастить, бережіть себе. Ось тут буде ваш кабінет. А ваш? А мій ось тут поруч. Буду знати, куди бігати з питаннями. Ви тільки не кажіть більше, що наші лікарі повтори. Не буду. Вибачте, дарма я тоді. Все нормально, проїхала. До побачення. До завтра. А знаєш, тату? Я рада, що ти тепер тут працюєш.